сподіваюся, що динамівці Києва сьогодні рватимуть свого суперника на стадіоні. Вітаю, Петре, тим більше гроші. 30 мільйонів євро, які отримає Динамо за вихід до групового етапу, це теж так чималий стимул. Сьогодні Динамо Київ спробує пробитися до групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА після поразки в Амстердамі від Аякса 1-3 тиждень тому. Киянам потрібно не просто перемагати, а робити це з різницею мінімум 2 м'ячі. Будь-який інший результат відправить динамівців у груповий етап менш престижного Єврокубка Ліги Європи. Минулий тиждень став для віце-чемпіона України суцільною темною смугою. Матчі з Аяксом підопічні Хацкевича зазнали першої поразки в сезоні, а після цього ще й перервали свою переможну серію прем'єр-лізі, зігравши нічию з Чорноморцем. Є в господарів і кадрові неприємності. Нападник Артем Беседін лише напередодні повернувся до тренувань після ушкодження, отриманого в Амстердамі. З Чорноморцем його підміняли Назарій Русин, який відзначився голом, та новачок Владислав Супряга, який дебютував на останніх хвилинах матчу в Одесі, замінивши того ж таки Русина. Але саме на атаку найбільше потрібно покладатися Динамо. Нам нужно это в первую очередь это агрессия, это прессинг с первых минут. Да, мы не должны забывать об обороне, потому что группа атаки у Аякса достаточно сильная. Так что сломя голову мы не имеем права, да, оголять свои тылы. Команда готова и найдем силы. Да, у нас график сейчас очень плотный, но на такую игру мы обязательно найдем силы и умрем, наверное, чтобы добиться положительного результата. Тим часом Аякс змінювати свою тактику порівняно з амстердамським матчем не збирається. Команда Тенхага так само шукатиме щастя біля воріт Динамо, навіть попри перевагу в рахунку. Атака Аякса і насправді минулого тижня попрацювала дуже продуктивно. Окрім трьох м'ячів у ворота Динамо, в чемпіонаті амстердамці відвантажили ще 5 голів Емену. В хорошій формі нині не лише зоряний ветеран Хунтелар, а й Зієх і Тадіч. Проблеми зі складом також не оминули гостей. Під питанням сьогодні вихід Де Лігта, а ось точно не зіграють травмований Нерес та оборони Стелія Фіко, який пропускає матч через перебір жовтих карток. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін отримав шанс зіграти в іспанській прем'єрі, адже поки він ще навіть не потрапляв у заявку на жоден з попередніх матчів Реала. Керівництво мадридців нарешті збагнуло, що тримати 5 воротарів у першій команді безперспективно, віддало Луніна в оренду. Поки він набиратиметься досвіду та виступатиме до кінця сезону за Леганес. Клуб з передмістя Мадрида після 2 турів прем'єри набрав лише 1 пункт, пропустивши 4 м'ячі. Присутній Лунін і в списку Андрія Шевченка. Напередодні головний тренер збірної України оголосив склад на стартові матчі Ліги Націй проти Чехії та Словаччини. До оприлюднених раніше 8 прізвищ легіонерів тренер додав ще 16 гравців української прем'єр-ліги. Не минулося без дебютантів. Перші виклики до збірної отримали захисник гірників Олег Данченко та оборонець Олександрії Андрій Цуріков. Натомість не потрапили до списку хавбеки Шахтаря та Динамо Коваленко і Гармаш. Загалом лідери вітчизняного футболу делегували по 7 гравців. Також викликали капітана Зорі Олександра Караваєва. Поки що у резервному списку залишається Василь Кравець з іспанського Луго та Євген Селезньов з турецького Акхісару. Нагадаю, перший матч збірна зіграє 6 вересня у Чехії. Українки Еліна Світолін та Ангеліна Калініна пробилися до другого кола останнього тенісного гренслему сезону US Open. Світоліна у напруженому поєдинку вибила з турніру американку Сачію Вікері 6-3-1-6-6-1. А суперниця Калініної фон Дайхан з Ліхтенштейна, поступаючись у третій партії 2-5, відмовилася продовжувати поєдинок. В наступному колі Калініна зіграє проти третьої ракетки Слоан Стівенс. Сімона Халеп другий рік поспіль зачохлила ракетку на US Open вже після першого ж матчу. Цьогоріч кривницею Халеп стала естонська тенісистка Кайя Канепі, котрій вистачило для сенсаційної перемоги двох сетів – 6-2 та 6-4. У другому сеті Халеп мала нагоду переломити гру, коли поступаючись 0-3 з двома брейками, зуміла зрівняти рахунок 4-4. Однак відразу ж віддала свою подачу і програла сет. Сьогодні просто був не мій день. Я не відчувала в собі сили, щоб виграти цей матч. Канепі заслужила перемогу, тому що зіграла в матчі краще, ніж я. Третя ракетка світу Слоан Стівенс розпочала захист титулу на US Open з впевненої перемоги над росіянкою Євгенією Родіною 6-1-7-5. Щоб взяти гору над суперницею, американці знадобилося трохи більше години, за яку вона використала 4 брейкпоінта та 24 рази пробила на виліт. Якщо перший сет росіянка здала без шансів, то у другому, постійно наздоганяючи Стівенс, рахунку змогла зрівняти на 4-4 і навіть вийти вперед. Однак Стівенс змусила помилитися Родіну на подачі та дотисла її на матч-пойнті. Наступною суперницею американки стане українка Ангеліна Калініна.
До другого кола US Open пробився британський тенісист Енді Маррей. На старті турніру він здолав австралійського тенісиста Джеймса Дакворта у 4 сетах 6-7, 6-3, 7-5, 6-3. За майже 3,5 години Енді зробив 8 ейсів та 6 брейків. Для Маррея це перший виграний матч на турнірах Grand Slam за останні 14 місяців. Чинний чемпіон US Open, лідер світового рейтингу Рафаель Надаль вийшов до наступного кола через відмову Давіда Феррера продовжувати матч за рахунку 6-3, 3-4. Іспанець вирішив знятися з турніру через травму стегна, якої він зазнав у другому сеті. Також Феррер заявив, що це була його остання гра на US Open і він завершить кар'єру навесні наступного року. Марія Степанюк, Факти ICTV. Здавалося, хіба важке змагання пробігти 400 метрів. Однак, якщо дистанцію влаштувати на трампліні для лижних стрибків, вийде найважча 400-метрівка в світі. Адже більша частина дистанції – підйом із кутом нахилу понад 30 градусів відносно горизонталі. Хоча невідомо, що складніше – пробігти чи все ж вимовити назву цього трампліну «Пауль Азерляйтнершанце». Втім, попри всі труднощі, це не злякало майже 2000 учасників із 40 країн, які стартуючи групами намагалися найшвидше вдертися на гору. Перемогу в цьому буквальному сенсі крутому забігові здобув 18-річний норвежець Ерік Ресел. Він зумів вдертися на гору за 3 хвилини і 16,5 секунд. Причому торішнього переможця, який цього разу був другим, австрійця Андрея Майера, Ерік випередив на понад пів хвилини. Аби подивитися наступні факти, не потрібно нікуди вдиратися. Треба 12:45. Біля телевізора, так, просто натисніть кнопку вімкнуття ICTV, не забудьте. Шукаємо нові факти. О 12:45 випуск. Хорошого дня. На все добре.